Підключайтесь до інтернет-телебачення від НТК-провайдер та переглядайте улюблені телеканали в HD-якості на будь-якому пристрої. Телефонуйте 0800 21 81 71. Окрилені словом, у Коломиї вшанували місцевих літераторів. Творчу зустріч провели у Коломийській центральній районній бібліотеці, а свято приурочили до Всесвітнього дня письменника. Вшанування письменників Коломийщини уже стало доброю традицією. Із ініціативи районної бібліотеки та керівниці Наталії Терновецької у цьому закладі воно проводиться вже четвертий рік поспіль. Почесна гостя свята, голова обласної організації Національної спілки письменників України Світлана Бреславська, каже, що Коломия – друге місто після обласного центру за кількістю письменників та культурному рівневі. Хоч я сама родом з Калуша, це теж місто не маленьке, але Коломия все-таки передує. Обласна спілка налічує 72 учасники. Це письменники, поети, прозаїки в різних жанрах, літературознавці. Велика кількість якраз з Коломиї, продовжує Світлана Бреславська. Щоправда, це все плеяда досвідчених майстрів слова. Молодь до спілки не квапиться. Хочу назвати Шевченківського лауреата Михайла Андрусяка. Далі поет і художник Андрушко. Знаємо Василя. Ярослав Ясінський, Іван Війтенко, Микола Васильчук, літературознавець і багато-багато інших талановитих людей, які творять, пишуть щодня і дарують художнє слово читачам. Лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка Михайло Андрусяк наголошує, місія літератора – це не хвалебні оди, а гостре перо і актуальність творчості. Письменник отримав привітання та подяки від районної влади за свою працю. Адже у 2019-му у номінації «Документальна проза» його книга «Сурми голос» стала кращою книгою Прикарпаття. Хочеться привітати всіх людей, які дружать зі словом, які пишуть, які читають, бо ж письменники працюють насамперед для читача. Привітати з цим святом, яке колись, багато років тому, було визначене як свято, день миру для письменників, а ми його просто називаємо сьогодні Днем письменника. Тож усіх коломиян і жителів Коломийщини з святом письменника, хай щастить. Також кращою книгою Прикарпаття у номінації «Мемуаристика» стала праця Миколи Васильчука «От собі книжка. Записки словникаря». Три книжки видав і Микола Савчук «Хатами, архівами за давниною», «Іронічні вірші та інші», «Анекдоти українською 2», а ще спільно з Михайлом Стовп'юком «Найдавнішу історію Спасу». Привітання отримали Назарій Андрійчук, Марія Боєчко, Василь Нагірний, Ганна Білинчук, Микола Гаєвий, Надія Голіней, Богдан Книжко, Денис Когут, Ганна Косюк, Василь Футулуйчук, Марія Рогозіна Марусяк, Ярослава Городницька і Василь Рябий. Христина Козловська – представниця молодого покоління коломийських літераторів, пише прозу. Покликання до письменництва відчула ще у дитинстві. Вже зараз має низку прозових праць. То в кожного свій підхід. Хтось підлаштовується під, напевно, під якісь вимоги часу, так, а хтось не підлаштовується. Я, напевно, з тих, що не підлаштовується, бо пишу так, як мені подобається. У 2015 році у мене вийшла перша прозова книжка, потім у 2018-му друга прозова книжка. Так само в складі в антології входили мої твори. Оповідання я пишу, романи, повість. А ще у цей день відбулося відзначення кращого читача 2019 року за Коломийською централізованою системою. У номінації «Молодь» дипломи отримали Тетяна Жибак зі Струбкова, Інна Марчак з Ворони та Уляна Підлетейчук зі Спас-Долішнього. Абсолютною переможницею за кількістю прочитаних творів стала Віта Бойчук. У її арсеналі 79 книг. У номінації «Дорослі» дипломанти Алла Касіян з Підгайчиків та Ігор Пантелюк з Вістя, а найбільше книг – 95 – прочитав за рік Володимир Хоміцький з Угорників. Святкового настрою учасникам додавали троїсті музики Народного аматорського оркестру народних інструментів «Гуцулія» та пісні у виконанні володарки гран-прі Вероніки Зелеської. Галина Досин, Андрій Гарашчук для подій телеканалу НТК.